Підбиваємо інформаційні підсумки дня традиційно у цій порі. Вечір добрий, в студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Засідали депутатські рішення, зустріч з громадськістю, проблеми району, облаштування тротуарів, субвенція для розвитку. На Закарпатті зафіксували 63 нових випадків коронавірусу за добу. Троє людей померли. Загалом 4641 закарпатцю встановили діагноз COVID-19, з яких 631 – медик і 256 дітей. По Україні найбільша кількість випадків захворювання на коронавірусну хворобу COVID-19 за добу зареєстровано у місті Київ, а також Львівській, Івано-Франківській та Рівненській областях. Станом на 23 липня 6 регіонів України не відповідають усім необхідним критеріям для послаблення протиепідемічних заходів. Про це свідчать дані МОЗ. Наразі поки не готові до послаблення карантину Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська та Чернігівська області. Сьогодні відбулася чергова сесія Мукачівської міської ради. Депутати, зокрема, розглядали бюджетні питання, будівництво сміттєпереробного заводу, роботи садочків. Також вирішили присвоїти звання почесного громадянина одному з місцевих жителів. Деталі розкажуть мої колеги. Чергова сесія міської ради розпочалася із урочистої та значущої події – присвоєння статусу почесного громадянина Мукачева Берталону Берталоновичу Товту, відомому місцевому Сержу Трусу. Далі на порядку денному було 23 питання. Серед них і питання про уповноваження виконавчого комітету Мукачівської міської ради на проведення конкурсів на зайняття посад керівників закладів охорони здоров'я, що розташовані на території Мукачівської міської ОТГ. Даний проєкт виноситься з метою належної організації роботи в частині проведення таких конкурсів, оскільки відомо, що зараз відділ охорони здоров'я в процесі ліквідації, і він був виконавчим органом у системі закладів охорони здоров'я. Даним рішенням уповноважується виконавчий комітет на проведення конкурсів, уповноважується міський голова на підписання контракту з переможцями конкурсів. Також депутати проголосували за внесення змін до бюджету Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік. Зменшити обсяги допитної та видаткової частини бюджету на суму 2850 гривень за рахунок коштів медичної субвенції. Затвердити зміни до розподілу бюджетних призначень по загальному та спеціальному фондах міського бюджету в межах загального обсягу за головними розпорядниками коштів міського бюджету шляхом зменшення капітальних видатків в сумі 7,7 мільйона гривень, спрямувавши кошти на видатки поточного характеру. Затвердити зміни до розподілу коштів бюджету розвитку за об'єктами та зміни до переліку місцевих регіональних програм, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Обранці одноголосно проголосували за передачу майна з балансу Мукачівського міського комунального підприємства «Мукачівводоканал» на баланс комунального підприємства «Міськводоканал» Мукачівської міської ради. Той забезпечує належної діяльності комунального підприємства «Міськводоканал». Враховуючи рекомендації депутатської комісії, просимо підтримати це рішення. Це передається система водовідведення з Мукачівводоканалу на «Міськводоканал». Депутати розглянули і питання будівництва по вулиці Крилова Івана у місті Мукачево сміттєспалювального заводу. Точніше, проголосували за надання дозволу на розроблення детального плану території. Хочу ще раз замітити, це не дозвіл на будівництво, це не дозвіл на все, що завтра буде завод. Це дозвіл для того, щоб товариство могло розробити нормативні документи і подати на громадські слухання. Хочу навіть зазначити, так як це об'єкт екологічного впливу на довкілля. Має бути проведені слухання міністерством екології. Тобто громадські слухання, крім детального плану, що мають бути проведені Міністерством екології. Міністерство екології має дати дозвіл на згідно оцінки впливу на довкілля, і тільки після того вони можуть робити проект, подавати державну будівельну інспекцію з наявності цієї тої документації про якесь будівництво. Тобто тільки після чіткого поетапного обговорення з громадою міста, де вони нададуть всю інформацію, як це буде виглядати, що це буде робити, яка буде потужність, скільки сміття буде перероблятися і так далі. Наприкінці сесії депутати вирішили звернутися до голови Закарпатської ОДА із питанням щодо відкриття садочків. Якою буде доля гінекологічного відділення Мукачівської ЦРЛ зараз КНП «Святого Мартина» – питання, в якому намагалися розібратись журналісти нашого телеканалу. Нагадаю, розпорядженням студії з'явились документи, які свідчать, що відділення планують ліквідувати шляхом злиття з іншими відділеннями.
У Мукачівській ЦРЛ зараз КНП Святого Мартина закривають гінекологічне відділення. Крайній термін роботи – 25 серпня. Про те, що гінекологію закривають, є відповідний наказ номер 84 від 12 червня 2020 року про зміни у структурі КНП. У наказі йдеться про закриття гінекології шляхом злиття з хірургічним відділенням. Медпрацівників відділення вже повідомили про скорочення, і вони підписали попередження про звільнення із посад. Окрім того, медикам чітко довели до відома про заборону розголошення інформації за межами лікарні. В інакшому випадку – відповідальність. Після публікації інформації у жителів Мукачева купа обурень. Цитуємо. Саме найлегше закрити те, що роками створювалося. Той, хто прийняв таке безглузде рішення, напевно, нічого в житті не спромігся. Нехай закриває те, що сам створив. Неби щось відкривали для людей, а все закривають. Жах, подумали б трохи за людей. Вони зовсім, вибачте, але мішати гінекологію з іншими якось дико. Розширити штат – ні, не дано. Дійсно, де ті жінки мають лікуватися? Медсестер скорочують. Так доскорочує, що скоро сам на себе вийде. Ще такого безладу не було ніколи, як тепер. Можу назвати більше 30 прізвищ чиновників, звільнивши яких мер не тільки не погіршить роботу ратуші, а багато в чому полегшить життя мешканців міста. Але звільняти лікарів і закривати відділення перед виборами – цьому має бути якесь логічне пояснення. І ще треба врахувати, що після виборів Мукачівський район збільшиться в рази і багато хто на законних підставах захоче лікуватися в райцентрі, тому 120 тисяч – цифра доволі оптимістична. Здається, що наша міська влада думає лише про власне збагачення і як між собою всі земельні ділянки розділити. Коли потрапляєш до лікарні і бачиш, скільки там хворих, навіть тепер в карантин, то розумієш, що такому місту, як Мукачево, потрібно було б хоча б дві такі лікарні і два поліклінічні відділення, а не навпаки їх скорочення. Про лікарів також ніхто не думає. Як може лікар лікувати стільки хворих одночасно за мінімальну зарплатню? Дуже шкода, що раніше було Мукачево місто відкритих сердець, а тепер Мукачево в полоні злочинних бандформувань. Значить, це все-таки правда, а не чутки. Сама під час вагітності двічі перебувала в лікарні. На мою думку, дуже незважене рішення, яке потягне за собою серйозні наслідки, репутаційні в тому числі. У жіночій консультації теж скорочення. Їм теж вручили повідомлення про скорочення. Просто ужас, як так можна? Розповіли б 2 роки тому, не повірили б, а тепер все можливо. Призвать к ответу нарушителей Конституції. Прокоментував ситуацію, як і обіцяв Євген Мешко. Саме гінекологічне відділення не ліквідовується, воно об'єднується, локація відділення, розташування не зміщується, воно буде залишатися там, де й залишалося, у тому самому корпусі, в тих самих приміщеннях, той самий персонал зберігається на роботі, ми розширюємо кількість лікарів, оскільки в нас багато методик не виконувалося, наприклад, лапароскоп, він з 2008 року, якщо я не помиляюся, не використовувався майже 1 або 2 рази. Тобто йде мова про те, що ми переформатовуємо роботу відділення і будемо пробувати його запускати з нуля. За словами Євгена Машка, потреба у об'єднанні гінекологічного відділення з хірургічним дійсно обґрунтована. Як стало нам відомо з власних джерел, вже відомо, куди направлятимуть хворих жінок – у онкологію, гнійну та так звану чисту хірургію. До слова, вже після утворення Мукачівської ОТГ кількість її жіночого населення сягатиме 120 тисяч. Де мають лікуватися жінки – питання відкрите. Зробити ремонт і відкрити. Звісно, не закривати, як? Що, неужели жінки не нуждаються в лікуванні? Очень распространенное заболевание и рак шейки матки, и аденокситы, и кальпиты, и капин. Как это закрывать гинекологическое отделение? Не варто робити. Хворі як були, так будуть і далі. Чим більше, тим більше хворіють люди на рак. Я рахую, що це дуже нерозумно. Ну, я рахую, що все-таки ж має бути. Місто велике і район великий, по суті. Але не розумію, чому так роблять. До слова, порівняно до загальноукраїнських показників, у Закарпатті в 4 рази більше загроз вагітності, як скрізь по Україні. Чи доцільна така оптимізація в Мукачівській лікарні, коли скорочують півставки завідуючого, півставки головної медсестри та півставки сестри-хазяйки – питання відкрите. Ну а що буде з приміщенням гінекологічного відділення, нещодавно відремонтованого за кошти міста? Його просто законсервують, як це зробили з урологічним корпусом. І тут ще одне питання. Чи не продадуть його потім за безцінь? До слова, гінекологія чи не єдине одне з відділень, яке згідно тарифів НСЗУ заробляло на себе до 4 мільйонів у рік. І на правах анонімності медики, які поки що працюють у гінекології, прокоментували.
В ОТГ кількість жінок може зрости до 120 тисяч, а з можливістю лікування іногородніх, інорайонних, яких ми могли приймати тільки по ургенції, лікарня втрачає значну кількість коштів. Об'єднувати в хірургію мають лише операційні блоки, де завідуючим є хірург. А оперують гінекологи, лор, онкологи, урологи. Чому скорочують відділення, яке надає допомогу 45 тисячам 211 жінкам міста та 55 тисячам 138 жителькам району, загальному 98 тисячам 349 жінкам. В Ужгороді та районі 100 тисяч 348 жінок, яким надається допомога гінекологією на 30 ліжок у районній лікарні. Колишня залізнодорожна з гінекологічним відділенням Центральної медичної клінічної лікарні на 35 ліжок та гінекологічним відділенням на 30 ліжок в обласній клінічній лікарні імені Новака. У нас всього 20 ліжок, і ті хочуть закрити. Раз нема відділення, то хворі не прийдуть у саму кращу лікарню навіть з ендоскопією. На сам кінець, після вчорашньої публікації М-студіо про закриття гінекології, велике обурення у соцмережах, і вже зранку влада оправдовується. Чи було б так, якби незабаром не було виборів, судіть самі. Адже за час керування молодої команди у жителів міста виникало чимало питань. Однак, чи це їх зупиняло? Відповідь зробіть самі. В Україні набула чинності постанова про місцеві вибори у 2020 році. Згідно з ухваленим документом, Верховна Рада призначила на неділю 25 жовтня 2020 року чергові вибори депутатів місцевих рад і сільських, селищних, міських голів. Відповідно до статті 141 Конституції України, чергові вибори сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, сільських, селищних, міських голів відбуваються в останню неділю жовтня 5-го року повноважень відповідної ради чи відповідного голови, обраних на чергових виборах. Таким чином, чергові місцеві вибори мають відбутися 25 жовтня. Згідно з чинним законодавством, рада призначає чергові місцеві вибори не пізніше, ніж за 90 днів до їх проведення. До кінця року на ремонт закарпатських доріг державного та місцевого значень буде виділено 5 мільярдів гривень. Про це повідомляє голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Як зазначає очільник області, на Закарпатті ще ніколи в історії не витрачали стільки коштів на дорожню інфраструктуру. Також, за словами керівника області, сьогодні по всьому Закарпаттю у всіх напрямках ведеться масштабне будівництво, і до кінця року інтенсивність цих робіт буде зростати. Водночас те, що будується, потрібно зберегти, тому на Закарпатті запрацював габаритно-ваговий контроль вантажних авто. Найближчим часом також очікується запуск ще двох подібних комплексів. 23 липня відбулася сесія Виноградівської районної ради. Враховуючи складну карантинну ситуацію, депутати найбільшу увагу приділили діяльності сфери охорони здоров'я у районі. Також за сприяння народного депутата Владислава Поліка медики Виноградівщини нагородили грамотами. Депутати Виноградівщини зібралися на черговій 43-й сесії районної ради 7-го скликання. Засідання традиційно розпочали із гімну України. Районні обранці розглянули ряд важливих питань, однак, враховуючи складну епідемічну ситуацію, найбільшу увагу акцентували на діяльності сфери охорони здоров'я. Боремося з коронавірусною інфекцією, з пандемією, з COVID-19. І ви знаєте, що на передовій цієї боротьби – це люди у білих халатах, які віддають своє здоров'я, рискують своїм здоров'ям, здоров'ям своїх рідних і близьких, і рятують хворих від тої страшної хвороби. За сприяння народного депутата Владислава Поляка медиків Виноградівщини було нагороджено грамотами Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом. Окрім цього, депутати обговорили формування позитивного інвестиційного іміджу району, розширення економічних зв'язків з сусідніми регіонами – з метою залучення іноземних інвестицій також розглянули програму соціально-економічного і культурного розвитку району та інше. Смертельне ДТП сталося на Виноградівщині. Водій позашляховика Toyota Land Cruiser у селі Ботар Виноградівського району, виїжджаючи із узбіччя, не надав перевагу мотоциклісту, який рухався по дорозі. Після зіткнення 19-річний водій мотоциклу впав і отримав черепну мозкову травму, яка призвела до смерті потерпілого. Через КПП Тиса намагалась провести метамфетамін. Напередодні у пункті пропуску Тиса виявили спробу незаконного переміщення через кордон наркотичної речовини.
Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», що прямував на в'їзд в Україну, прикордонники помітили дивну поведінку одного з пасажирів транспортного засобу. 27-річний чоловік зі скляним поглядом під час контролю помітно нервував та відводив погляд. Отож, щодо подорожнього, вирішили застосувати поглиблену перевірку. Йому запропонували надати для огляду особисті речі. Під час огляду правоохоронці виявили два поліетиленові пакети з речовиною білого кольору, схожою на метамфетамін, та пристрій для паління наркотичних речовин. Через карантин до місцевих бюджетів Закарпаття у квітні надійшло на 26% менше доходів, ніж у квітні торік. У зв'язку з введенням з березня карантинних заходів, зниженням ділової активності, а також запровадженням податкових пільг для підтримки бізнесу в період карантину, місцеві бюджети недоотримують значні фінансові ресурси. Зменшилося на 10,5% в порівнянні з минулим роком надходження від плати за землю, переважно через податкові канікули з плати на землю у березні. На 12,5% знизилось надходження акцизу з пального через зменшення обсягів його реалізації. Також серед джерел доходів, обсяги яких є нижчими, ніж у попередньому році, є плата за надання адміністративних послуг. Серед бюджетів міст обласного значення, об'єднаних територіальних громад та зведених районних бюджетів найбільше зросли надходження до бюджетів Полянської ОТГ, а також Вільхівської ОТГ. У загальному серед 24 бюджетів міст, ОТГ та районів області тільки у 10 бюджетів, незважаючи на ситуацію з коронавірусом, показники доходів є вищими за минулорічні. До обласного бюджету за перше півріччя 2020 року надійшло на 4% більше, ніж у 2019 році. В рамках робочого візиту на Хущину голова Закарпатської ОДА Олексій Петров зустрівся з громадою району, депутатським активом та представниками органів місцевого самоврядування. Під час зустрічі очільник області представив і нового виконувача обов'язки голови Хуської РДА. Детальніше у наступному сюжеті. Нещодавно голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олексій Петров з робочим візитом відвідав Хуський район. В рамках візиту була проведена зустріч з громадськістю у великому залі районної ради. Тут піднімалися теми бюджетного фінансування та реалізації багатьох інфраструктурних проєктів у Хуському районі. Це і ремонти доріг, модернізація закладів освіти, покращення медицини та багато іншого. Хущина є туристичним регіоном, край, який необхідно розвивати, який має дуже серйозний потенціал в розвитку саме реального сектору економіки через туризм. Треба давати додатковий імпульс, допомагати, сприяти, тому що вони привозять туристів, притягують гроші в економіку регіону. За минулу сесію, за ваше сприяння, Хущині виділили 2,8 мільйона на їдальні, на всі школи, так? 4 мільйони, близько 4 мільйонів на внутрішню вбиральню, близько 37 мільйонів на дороги, 1,7 мільйона плюс півфінансування на автобус в нижньому селищі, близько 2 мільйонів на медичні машини, а за останні 3 роки це було вже близько 20 мільйонів на Хущину. Оце коротенько так вам про те, що зараз за цей час. І дякую вам за кошти, які надійшли вчора на приймальне відділення, це 8 мільйонів. Це так коротенько. Багато проблем на Хущині, багато проблем – це і будівля Ізянського дитячого садка, яку не можемо ніяк запустити, і там величезний проєкт. Проблема в нас є на Драгові, є 5-поверхова будівля, в яку зараз ми вклали кошти, і 1,5 поверх ми практично вже зроблено на 95%. Того року не встигли використати підрядчики близько 900 тисяч, так? І вони повернулися в державний бюджет. І зараз ми не змогли пролобіювати знову до ФРІ ці кошти, тому що у нас не було співфінансування від сільської ради, немало нікого співфінансування. Але робота на даний час близько вже, як кажу, десь на 93%, 95% зроблена. Що би нам дало можливість вирішити за ці кошти? Це ми б забрали працівників первинної медицини, які працюють в досить поганих умовах і перевели їх в цю будівлю. Це б дало можливість працювати людям більш комфортно. Також у нас є проблема по дорогах, це вони є і будуть, але за ці 37 мільйонів вирішимо багато. Це більше найшов час, ми вже давно домовлялися з вами про цей візит. Люди в цих населених пунктах зробили все для того, щоб у них був газ. Кожного біля хати стоїть стояк. Кожного практично. Це Березово, Горінчево і Монастир. Ми займалися цим питанням, за 2 рази нам обіцяли, тому
Є під Києвом завод, де виготовляє модульні АГРС. І вони не такі дорогі для стільки населення, десь для 10 тисяч населення, вони не настільки дорогі, щоб не залучити бюджет державний для цього. Приблизно, якщо сьогодні рахувати оцю модульну АГРС, із роботою її можна зробити 10-14 мільйонів, 12. Десь приблизно отак обстоять справи з цим. Під час зустрічі з громадськістю Олексій Петров також представив і нового виконуючого обов'язків голови Хустської районної державної адміністрації. Ним став Віктор Сабадош. Великим будівництвом у нас на даний час проходять два об'єкти. Це об'єкт амбулаторія і дошкільний навчальний заклад у Яблунівці. Фактично в сесії обласної ради виділені кошти для матеріально-технічного забезпечення обладнанням дошкільного навчального закладу. Це говорить про те, що до початку навчального року цей об'єкт повинен бути завершений і запущений як велике будівництво. По загальноосвітнім школам загалом є дуже багато проєктів, які зреалізовуються. І на даний час також через соцеконом розвиток 1 400 000 отримано для капітального ремонту фасаду Воронівського загальноосвітнього навчального закладу початкової школи і 600 тисяч по Кошелівській школі. Це заміна вікон і дверей на енергозберігаючі. Також цього дня запитання очільнику області ставили сільські голови та представники громадськості. Почув громаду, комунікуємо конструктивно, нормально. Були представлені депутати обласної ради, які представляють Хущину. Ми, в принципі, всі проблеми з ними безпосередньо в Ужгороді обговорюємо. Але ще раз почув деякі такі нюанси, які, наприклад, до цього я не знав. Крім, зазвичай, традиційно, доріг неякісних і можливості добудови ряду об'єктів соціального значення, це дитячий садочок, школа і лікарня. Ще бачимо питання щодо можливості розширення або кількості дільничих на території громади більше 10-17 навіть тисяч. Є питання сміттєпереробки, теж яке я сьогодні зранку піднімав, тому в принципі і починаються питання основне. Виділення землі під сміттєпереробні заводи. В принципі, такі традиційні питання, які, на жаль, на сьогодні стосуються всіх районів, і не виключенням є Хущення. Підсумовуючи зустріч, Олексій Петров відмітив конструктивний діалог із громадськістю та пообіцяв, що подібні зустрічі будуть проводитись частіше. У середу політичної партії «Слуга народу» офіційно презентували в Ужгороді. На брифінгу для журналістів розповіли про основні завдання та виклики, які стоять перед політсилою на Закарпатті найближчим часом та у перспективі. Платформа для комунікації з представниками політичної партії «Слуга народу» запрацювала в Ужгороді на Православній набережній 7. Тут відкрив свої двері офіс осередку політичної сили в Закарпатті. Відтепер з 9 до 17 громадяни можуть звертатись з ідеями та пропозиціями навіть у міжвиборчий період. Платформа буде працювати як до виборів, так і після виборів. Тобто це не є передвиборчий штаб, це є саме спосіб спілкування із народними депутатами партії «Слуга народу». Ми хочемо сфокусувати на окремих напрямків конкретних депутатів. І, звісно, будемо оголошувати про те, що ми йдемо на місцеві вибори. Із простих людей, які хотіли змін, які прагнули змінити країну, формувалася Z-команда на Закарпатті. Будемо запрошувати в нашу команду ще більше молодих і фахових спеціалістів на місцеві вибори. Ігор Кривошеєв, Михайло Лаба, Анатолій Костюх та Андрій Жупанин на брифінгу презентували політраду осередку політичної партії «Слуга народу» в Закарпатті та окреслили основні завдання. І займаємося пошуком якісних наших соратників, з якими нам буде по дорозі, які будуть болювати за розвиток успішного Закарпаття. Гілка влади буде збалансована, коли місцеві ради
обласні депутати, депутати всіх рівнів будуть працювати на єдиний результат – за розвиток України і для людини. Проект «Велике будівництво», залучення державних коштів на відновлення доріг, на формування спроможних освітніх медичних закладів, на соціально-економічний розвиток громад. Про здобутки краю за сприяння президента за останній рік говорили народні депутати України. Майже 2200 законопроєктів за ці три сесії Верховної Ради, із них розглянуто трошки більше 950 законопроєктів. Так, і майже 600 законопроєктів прийнято конституційною більшістю. Виділити – це земельну реформу, це те, що через рік буквально в Україні запрацює ринок землі. Також варто сказати про реформу грального бізнесу. Ми знаємо, що офіційна заборона вона була прийнята у 2009 році, але з того часу цей сектор розвивався нелегально, що було видно і на вулицях, і не тільки Ужгорода, а взагалі міст України. У планах завершення реформ, вирішення нагальних проблем, ріст економіки, активна діяльність не лише у виборчий період, які реалізують лише за підтримки на місцях. У Берегові накрили незаконну ігротеку. Війшовши до приміщення, працівники поліції виявили комп'ютерну ігрову техніку та трьох осіб – адміністратора закладу та двох відвідувачів. З місця події слідчі вилучили 14 комп'ютерів, які були призначені безпосередньо для гри, реєстратор відеозаписів та грошові кошти. Слідство у справі триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На Рахівщині з гори Петрос транспортували харків'янина, що травмував плече. 22 липня о 19:45 до оперативно-рятувальної служби надійшла інформація, що під час проходження туристичного маршруту групою туристів у складі трьох осіб, жителів міста Харків, біля гори Петрос один з відпочиваючих отримав травму плеча та не може продовжити рух. Для надання допомоги постраждалому та подальшого його транспортування з гори було залучено 5 рятувальників та 2 одиниці техніки гірсько-пошукового рятувального відділення села Лежащина. Працівники ДСНС дісталися до місця перебування туристів, надали 15-річному харківчанину долікарську допомогу та транспортували його до Ясінянської дільничної лікарні. В селищі Ясіня діє один з небагатьох на Закарпатті територіальних центрів соціального обслуговування. Цього року заклад потрапив до об'єктів, на які виділили субвенційні кошти на потреби розвитку соціальної сфери населених пунктів. Більше про заплановані реставраційні роботи дивіться у наступному сюжеті. Ми вже розповідали про виділення 4 мільйонів гривень субвенції для розвитку окремих територій Рахівщині. Згідно з урядовим розподілом, більше 200 тисяч спрямували на територіальний центр соціального обслуговування в селищі Ясіня. Ці кошти, які виділили нам 206 тисяч гривень, буде замінено бруківка 40 метрів довжини і 1,20 метра ширини. Місцями буде замінена стара, яка вже розколюється, і там, де немає, буде ставитися. В територіальному центрі соціального обслуговування наразі проживає 64 особи. Не всі можуть пересуватися з самотужки, хтось на візку, а тому потреба в облаштуванні тротуарів на території центру була вкрай гострою. У нас багато є на візках людей, яких возимо. У нас брально-прачний корпус у заді, треба їх на візках возити. І трохи на то ґрунт потає, дощ, зима, сніг, а так буде тверда почва, і легше їх вести, перевозувати, переношувати. Не буде такої грузи, як в даний момент, коли дощі підуть, і тяжко перевозити. Додамо, що це не єдина проблема в центрі соціального обслуговування, яка потребує вирішення. Оскільки будівлі, в яких розміщені корпуси для проживання, дуже старі, не завадило б замінити покрівлю. Дуже нам би треба перекрити корпуса. У нас ще мадярська, ми тут частково кухонний блок і все з адміністративні перекрили, а ще треба 4 корпуси перекрити, ще етерня, ще венгерська укриття, що воно вже навіть не маємо чим тих коньок, аби полатати, треба би нам дуже. Загалом у Ясіня кошти, що надійшли на потреби розвитку соціальної сфери, спрямують на кілька об'єктів. Є 4 проекти, котрі йдуть у Ясіня. Це вуличне освітлення, 2 вулиці від центру на Чорнотису, від центру на Лещини, то вулиця Грушевського і вулиця Бурканюка. А також на лікарню йде субвенція десь 270 тисяч на пластикові вікна у лікарню. Ми беремо співфінансування 10%, так як і всюди. Ну і дякуємо за підтримку нашого селища депутату Верховної Ради Василю Васильовичу Петьовці.
У селі Боржавське будують нову сучасну амбулаторію. На будівництво закладу та благоустрій території було спрямовано майже 5 мільйонів гривень. Кошти надійшли з державного бюджету, а співфінансування проєкту будівництва було забезпечено районною радою. Коли очікувати на відкриття об'єкту, дізнавались мої колеги. У селі Боржавське, що на Виноградівщині, будують нову сучасну амбулаторію. Ще у 2018 році Виноградівський район отримав субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, які були спрямовані на розвиток закладів охорони здоров'я сільських місцевостей. Субвенційні кошти надійшли за підтримки народного депутата Владислава Поляка. В тому ж році ми готували пакет документів, в якому засвідчували те, що нам потрібно справді побудувати нову амбулаторію у селі Боржавське. Тоді до пакету документів ми подавали попередньо зведений кошторис, і згідно попереднього зведеного кошторису вартість даного будівництва становила 4 мільйона 985 тисяч, із яких однією з обов'язкових умов було те, що 10% мала надати районна рада. І це була та умова, без якої будівництво відбутися і розпочатися не могло. Коли всі кошти вже отримали, після виготовлення проєктно-кошторисної документації вартість проєкту зросла. Так вийшло, що приблизно 1,2 мільйона гривень нам на будівництво не хватило, на благоустрій території. І тоді голова Боржавської сільської ради, відповідно Боржавська сільська рада, вони є замовниками даного будівництва. Значить, вони довели до відома цю інформацію мені, довели до відома інформацію безпосередньо до нашого засновника, це до Виноградівської районної ради. І було прийнято клопотати про допомогу у виділенні дотації на дане будівництво до народного депутата, який представлений від нашого округу, і вже, як тепер ми дізналися, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, все-таки ми ці гроші отримали, і це будівництво все-таки цього року нарешті завершиться. На сьогодні тут зведена будівля амбулаторії з покрівлею, встановлені металопластикові вікна та двері, проводяться внутрішні та інші роботи. Лікувальний заклад будують за типовим проектом по всій Україні, де передбачено всі необхідні приміщення: реєстратура, кабінет сімейного лікаря, кабінет педіатра, процедурна, кабінет щеплень тощо. Є первинна ланка, тобто ми надаємо первинну медичну допомогу. В основному у нас це є профілактичні щеплення, це є профілактична санітарно-просвітницька робота. В амбулаторії буде працювати один лікар, буде працювати 6 медсестер. Відповідно, вони будуть турбуватися про здоров'я населення села Боржавське. Тож варто сподіватись, до кінця року роботи вдасться закінчити, і місцеві жителі матимуть змогу отримувати медичні послуги у новій сучасній амбулаторії. Пішла по гриби та заблукала. На Ужгородщині рятувальники розшукали 78-річну пенсіонерку. На сполох забили родичі жінки. Вони повідомили, що близько 5-ї вечора літня жінка пішла по гриби та не повернулася. На пошуки людини на спецавтомобілі вирушили надзвичайники Ужгородської гірсько-пошукової рятувальної бригади. Вже о 1:30 ночі вони отримали повідомлення від місцевих прикордонників, що в лісовому масиві неподалік кордону в районі села Оноківці виявили знесилену літню жінку. Прибувши до місця, рятувальники дали потерпілій заспокійливе, адже жінка була добряче налякана та зігріли, обгорнувши в спеціальну плівку. Ну а далі на ножах донесли до спецавтомобіля та доправили до місця проживання в село Оноківці, де й передали стареньку під опіку родичам. У Міносвіти пояснили, як працюватимуть школи в Україні з 1 вересня. Так, в Україні будуть працювати у новому навчальному році ті школи, які потраплять у зелену, жовту та помаранчеву зони. Про це повідомила заступниця міністра освіти Любомира Мандзій. Рішення про внесення тієї чи іншої території до певного рівня приймає Держкомісія техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Якщо ваша територія потрапляє у зелений, жовтий або помаранчевий рівень, ви можете бути певні, що діти 1 вересня сядуть за шкільні парти, розповіла Мандзій. Також вона наголосила, що тільки у червоному рівні є заборона відвідувати установи освіти. ЗНО з української мови та літератури переформатують. Про це повідомив виконувач обов'язки директора Українського центру оцінювання якості освіти Валерій Бойко.
Абітурієнти будуть працювати з двома типами сертифікаційної роботи, зазначив він. Так, ЗНО з української мови ділитиметься на два типи у залежності від подальшого напрямку підготовки абітурієнта. Перший – це українська мова, яка буде укладатися відповідно до програми ЗНО з української мови та літератури і буде містити завдання рівня стандарту. Результати виконання цього тесту будуть зараховуватись як оцінка за ДПА, так і буде враховуватись для вступу до закладів вищої освіти на природничі, математичні, технічні напрямки підготовки. Другий тест «Українська мова та література», який міститиме завдання попереднього тесту з української мови, завдання рівні стандарту, результати виконання частини цього тесту також будуть зараховуватись як ДПА за курс повної загальної середньої освіти. Повне виконання завдань тесту з української мови і літератури будуть використовуватися під час вступу до закладів вищої освіти на гуманітарні напрямки підготовки. На Сварявщині лісівники врятували козулю. Тваринку впіймали мешканці і одразу ж повідомили про це лісівників. Ті, у свою чергу, забрали новонароджену тваринку. Спочатку годували її з піпетки, а тепер із пляшечки козячим молоком тричі на день. Зараз малечі вже півтора місяці і дали їй ім'я Маша. Зараз вона постійно гуляє по лісфонду під наглядом помічника лісничого та знаходиться в безпеці. Коли вона трохи підросте та реабілітується, її планують випустити на волю. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відновлення об'єктів для розвитку громад. Потребують ремонту кошти на автошляхи. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.